Кім Кардашян, Камерон Діас, Брітні Спірс та багато інших зірок страждають на псоріаз. Вони намагаються зняти стигму з цих захворювань, і в них це успішно виходить. Псоріаз – це неінфекційне хронічне захворювання шкіри. Він проявляється у виді червоних, сверблячих, надмірно сухих плямах на шкірі, які зливаються між собою та утворюють бляшки. Варто зазначити, що псоріаз не є заразною хворобою. Вилікувати псоріаз неможливо, однак правильно підібрані доглядові засоби здатні значно знизити яскравість і вираженість симптомів. Довгий час вчені не могли зрозуміти природу цієї хвороби. І тільки у 2015 році з'ясували, що псоріаз – це не аутоімунна хвороба, як вважалося довгий час. Псоріаз виникає через ненормальну відповідь бактеріальної флори шкіри, які провокують генетичні та епігенетичні фактори. Тобто у хворобі задіяна генетика та мікрофлора нашої шкіри, які впливають на імунну систему таким чином, що виникає захворювання. На генетику ми вплинути не можемо, тому терапія псоріазу повинна включати у себе лікування саме мікробіому. Як мікробіому кишківника, так і шкіри. Адже дисбіоз у кишківнику з великою ймовірністю вплине і на стан шкіри, і навпаки. Що провокує активацію псоріазу? Західна дієта з високим вмістом цукру. Стрес. Надмірний вплив сонячного випромінювання. Відсутність фізичної активності. Мінімізація цих факторів разом з правильно підібраними доглядовими засобами значно знизить симптоми псоріазу. Важливо пам'ятати, що псоріаз – це захворювання всієї шкіри. Адже неуражені частини шкіри мають фенотип препсоріазу. Вона постійно в'яло запалена, має підвищений pH, більш схильна до появи нових уражень та повільніше заживає. Саме тому важливо лікувати не тільки видимі уражені ділянки шкіри, а й всю шкіру загалом. Лінійка засобів для шкіри Псорікс від українського виробника фітобіотехнології була розроблена фармацевтами та дерматологами, враховуючи всі найновіші дослідження про псоріаз. Псорікс зменшує прояви симптомів псоріазу та сприяє формуванню правильного мікробіому. Псорікс підходить для будь-яких видів і стадій псоріазу. Він сприяє подовженню ремісії, містить у своєму складі екстракти грибів, рослин та пробіотики. Не містить СЛС, парабенів, барвників та гормонів. Що входить до лінійки Псорікс? Лосьйон, крем, шампунь та мило. Лосьйон кератолічний, надає швидкий зволожувальний ефект. Він сприяє відлущенню гіпертрофованого рогового шару, а також пом'якшує та зволожує шкіру. Лосьйон заспокоює подразнення, нормалізує стан мікрофлори та сприяє регенерації, не потребує змивання і не залишає липкості. Мило дерматологічне для обличчя та тіла, делікатно очищає шкіру, надає себорегулювальну та заспокійливу дію. Глюконат цинку, що міститься у складі мила, не змивається з водою, тому що зачіпляється за шкіру та притягує вологу як магніт. Тому ефективний проти сухості на тривалий час. Шампунь кератолічний Псорікс делікатно очищає шкіру голови та волосся при порушенні кератинізації, сприяє відлущенню гіпертрофованого рогового шару шкіри. Нормалізує гідробаланс, пом'якшує шкіру, зменшує свербіж та подразнення, має імуномодулюючий ефект. Крем дерматологічний глибоко зволожує шкіру та знижує втрату води, що допомагає при підвищенні сухості шкіри, лущенні та свербінні. У порівнянні з лосьйоном крем повільніше вбирається, однак має пролонгований ефект. Тому їх можна комбінувати, наприклад, лосьйон зранку, а крем ввечері. Нормалізує стан мікрофлори, полегшує симптоми запалення, пом'якшує, зменшує реактивність шкіри на зовнішні подразники, не залишає відчуття липкості. Ці засоби потрібно використовувати комплексно від 4 тижнів. Саме за цей час мікробіом шкіри може оновитися, а симптоми знизитися до рівня комфортного життя. Щоб придбати засоби Псорікс за ціною виробника, переходьте за посиланням в описі під цим відео.